події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Віртуальний кворум у майже порожній залі Верховної Ради ухвалюють поправки до закону про мову. Чи є успіхи? Добрий знак. У бюджеті наступного року Пентагон планує збільшити суму для захисту України. Скільки дадуть? Повний провал. Британський парламент уже вдруге відхилив угоду щодо Брекзиту. Як виправлятимуть ситуацію? Перерваний політ. Тисячам боїнгів в усьому світі заборонили здійматися в небо. Чи реальна небезпека? Близько сотні в день. З такою швидкістю нардепи розглядають поправки до мовного законопроекту. І в такому режимі під куполом доведеться провести щонайменше тиждень. Тож більшість нардепів монотонні засідання вирішили взагалі проігнорувати та обмежитися електронною реєстрацією. Подробиці далі. Насправді їх декілька десятків, натомість віртуально майже всім. Зареєстровано 344 народних депутати. Серед порожніх крісел спікер по черзі з віцеспікерами оголошують поправку за поправкою до законопроекту про мову. 70 народних депутатів максимум зараз присутніх в залі. На цю хвилину розглядається 150, там якась поправка перша, здається. Тому очевидно, що за цих два тижні з таким темпом закон не буде винесений на голосування і, так би мовити, не дійде часу до його розгляду. Є ряд правок, які відповідно до яких ідуть дискусії. Я не думаю, що вони є фундаментально ключові. Загалом до закону понад 2 тисячі зауважень сьогодні зупинилися на 271-й поправці. Для звичайної людини нічого не зміниться. Вона буде в побуті, в житті користуватися тією мовою, яка є мовою її спілкування. Але коли буде йти справа про роботу державних органів влади, коли буде йти справа про відповідальність у тому числі в судовій системі, тоді цей закон буде вступати в дію. Цей закон він розділяє далі суспільство. Люди вважають, що їх насильно заставляють говорити на другому язикі. І сьогодні стремлення розглянути цей закон, відвлечь увагу обществом цим законом, преслідують дві речі. Перше – це перед виборами попіаритися. А второе – отвлечь внимание от коррупционных скандалов, которые повлекли в шок всю страну. Потому что нельзя во время войны, вот эта пацанва, когда зарабатывают на солдатах, это вообще высшая степень цинизма, и за это они должны отвечать. Я имею в виду тех, кто кришував окруження Порошенка, всі ті люди, які кришували ці преступні схеми. Разом із тим, після ранкового засідання у Верховній Раді позачергове зібрання тимчасової слідчої комісії у Раді ще й чекають головних силовиків та керівництво «Укроборонпрому», через можливі оборудки, в якому, власне, і збирається ТСК. Запобігання – це знищення корупційних ризиків, функціонування тих чи інших суб'єктів, інститутів, галузі тощо. І в даному випадку комісія, напевно, буде виходити на якесь рішення, можливо, у вигляді законопроекту по реформуванню концерну «Укроборонпром». Ми маємо розформувати концерн «Укроборонпром», передати управління державними оборонними підприємствами центральному органу виконавчої влади в системі Кабінету міністрів. Оскільки в нас немає законодавчого підґрунтя для роботи тимчасових слідчих комісій, то ми потім після їх роботи маємо такі факти, коли генеральний прокурор з трибуни говорить, а мені ваші слідчі комісії, наприклад, там не указ. Це перше. Друге, що я бачу з практики роботи, наприклад, тимчасових слідчих комісій по громадським активістам, то вони розворушують це кубло, і правоохоронці, які зливали справи і не вчиняли жодних слідчих дій, вже під тиском депутатів починають щось хоча б робити. О 15-й керівники НАБУ та САП уже були під куполом. Засідання ТСК проходило значно жвавіше, ніж засідання у сесійній залі. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Іван Єрмаков, Вадим Ривун. Подробиці телеканал «Інтер». Окрім очільників НАБУ та САП, на засідання тимчасової слідчої комісії прийшли генпрокурор Юрій Луценко та директор новоствореного ДБР. Всі вони по черзі доповідали, хто до чого дорозслідувався. У так званій оборонній справі не обійшлося без взаємних звинувачень. Ольга Трибинська розкаже деталі.
На позачерговому засіданні ТСК за фактами розкрадання в армії сьогодні аншлаг. Десятки ЗМІ, нардепи з антикорупційного та оборонного комітетів та очільники слідчих органів зібрались, аби розібратись у нещодавно оприлюдненій в медіа інформації щодо зловживань при закупівлях для підприємств «Укроборонпрому». Проте голову ТСК такий резонанс навколо саме цієї справи дивує. Комісія Верховної Ради створена не сьогодні, вона вже працює більше півроку. Верховною Радою був затверджений проміжний звіт, і робота комісії була продовжена ще на наступні півроку. І ті етапи дослідження, які ми вже здійснили, на жаль, говорять про кричущі факти розкрадання в Збройних силах України до 2014 року. Першим розпочав очільник САП Назар Холодницький. За його словами, про діяльність підприємства «Оптимум Спецдеталь» у його відомстві вперше дізнались у 2016-му під час розслідування на Харківському бронетанковому заводі. Півроку все рухали швидко, далі до справи взявся інший детектив, а ще за кілька місяців справа загальмувалась. У жовтні 2017-го детектив у справі отримав вказівки прокурора, які треба було виконати впродовж кількох місяців, проте й досі не виконав. Якщо є провадження в ДБР, ми вже знаємо, що воно є. Ми готові надавати повну кооперацію, повну співпрацю з слідчим ДБР для встановлення істини по справі. Наголошую ще раз, я не дам на спуск ці матеріали. Я прийняв рішення відсторонити старшого прокурора групи прокурорів від проведення процесуального керівництва через фактично провал у процесуальному керівництві по цьому провадженню. За словами генпрокурора, інформацію з телефонів двох фігурантів Рогози та Жукова в ГПУ отримали ще у 2017-му, коли затримали першого за підозрою у шахрайстві. Згодом їхні переписки передали на експертизу, яка підтвердила, що інформація не була монтованою і немає ніяких втручань. Проте отримане слідством листування не повністю збігається з тим, яке показали журналісти. Крім того, генпрокурор впевнений, питання розкрадання і корупції в «Укроборонпромі» є компетенцією винятково Національного антикорупційного бюро. При аналізі того, що є на диску, і аналізі того, що нам показував пан Бігус, не все співпадає. Я не вповноважений вам тут проводити аналіз того, що є на дисках, того, чого нема на дисках, але є у пана Бігуса, але скажу, наприклад, що лише побіжно мої прокурори говорять про те, що розмови, показані паном Бігусом між Жуковим і Павло Букіним, це керівник теперішній, здається, так, концерну «Оборонпром». Такої переписки в телефонах, в цих трьох телефонів немає. В свою чергу очільник НАБУ Артем Ситник наголосив, що після перегляду деяких сюжетів журналістського розслідування бюро змушене починати справу майже з нуля і закликав ГПУ працювати разом. Дійсно, якщо там є у вас матеріали, які, на вашу думку, відносяться до нашої підслідності, передайте нам їх, тому що рішення відповідні підписані. Їх підписано декілька, тому що ми точно не знаємо, в яких справах конкретно знаходяться ці матеріали. І ми потім, можливо, створимо спільну групу. Депутати, в свою чергу, закликають всі правоохоронні органи працювати спільно. Адже справи про розкрадання в українській армії зараз надважливі. Сама комісія до роботи повернеться вже завтра. Ольга Теребинська, Володимир Дятов, подробиці, телеканал «Інтер». Підвищення обороноздатності, захист суверенітету та соціальна підтримка населення. Ці теми стали сьогодні головними на порядку денному Ради регіонального розвитку у Чернігові. У засіданні взяв участь і президент України. Докладніше розкаже Даніл Снісар. Сотні поліцейських і нацгвардійців, спецпризначенці із собаками, оточені арочними металошукачами серед місця. У Чернігові президент із робочим візитом. Виступ перед регіональними чиновниками Петро Порошенко починає звітом про здобутки за останні 5 років. Серед досягнень глава держави наголосив на економічному зростанні, що відбувається вже 12-й квартал, відновлення армії та забезпечення бійців сучасною зброєю. Все це кардинально змінило всю нашу державу. Образно кажучи, на місці гасел і декларацій ми створили надійний фундамент для української держави. Церква є духовний фундамент, армія є безпековий фундамент, економіка є фундамент добробуту українських громадян. Наголошую, все це було зроблено під час війни і відсічі російської агресії. Також президент анонсував збільшення з 1 квітня прожиткового мінімуму, а ще допомогу сім'ям за народження третьої дитини. Допомога при народженні дитини також має дві мети. Перша – це є боротьба з бідністю.
Бо несправедливо, коли родина, яка не має дітей, отримає ту саму зарплату, і родина, яка має трьох, чотирьох і більше дітей, а зарплата та сама. Це означає, що вони вдвічі гірше живуть. А скільки ми маємо дві мети? Перша – боротьба з бідністю, а друга – щоб українців було більше. І з 1 квітня прожитковий мінімум наприкінець року кожній дитині третій і більше до 6 років починається виплачуватися вже і зараз. У цей час перед філармонією зібралися активісти Національного корпусу та нацдружинники. Імпровізований пікет вони влаштували неподалік від Єкатеринівської церкви. Укотре вимагали покарати причетних до обкрадання оборонного сектору. Зокрема, взяти під варту звільненого з посади заступника секретаря РНБО Олега Гладковського та його сина. Цього разу минулося без сутичок і затриманих. Подібний пікет активісти Національного корпусу вже влаштовували. Минулого тижня у Черкасах, у Житомирі напередодні. В організації обіцяють і надалі проводити мітинги під час поїздок президента, доки винних розкрадань в оборонному секторі не притягнуть до відповідальності. Даніла Сністер, подробиці, телеканал «Інтер». Збільшення виплат для багатодітних сімей, нові можливості інклюзивної освіти та індивідуальні плани навчання для школярів. Сьогодні на засіданні Кабміну обговорювали соціальний захист дітей. Які ще нововведення нас чекають, знає Лариса Зубенко. Реформувати всі ланки освіти – про такі плани сьогодні заявили урядовці. Починати варто із будівництва дитячих садочків, впевнений Володимир Гройсман. За словами прем'єра, цього року на регіональні програми із розвитку дошкільної освіти держава виділила 50 мільярдів гривень. Ми дуже чітко розуміємо, що процес освіти, він має бути безперервним, єдиним. І один із наших пріоритетів, який ми визначили, це забезпечити доступність освіти в Україні. Ми почали працювати спільно з місцевими владами над питаннями забезпечення доступу до дитячих садочків. І якщо черга ще 3 роки назад дитячі садочки була більше 90 тисяч, сьогодні така черга зменшена вже на 60 тисяч. Що ж до середньої освіти, у профільному міністерстві пропонують новий закон. Згідно із ним, для тих, хто навчається вдома, вчитель має скласти індивідуальний план занять. Діти ж, які тривалий час знаходяться на стаціонарному лікуванні, матимуть змогу вчитися прямо в медзакладах. В рамках розвитку нової української школи з'являться медіатеки та ресурсні кімнати. Нові можливості отримає інклюзивна освіта. А от для шкіл національних меншин у Міністерстві освіти розробили 3 моделі вивчення української мови. Закон дає можливість створювати міжкласні групи для вивчення вибіркових предметів. Коли дисципліну слухає не цілий клас, а збірна група з учнів класів однієї паралелі, і тоді діти можуть поділитися за своїми інтересами. Батьки зможуть ініціювати проведення позапланового інституційного аудиту закладу освіти. Але ми міняємо філософію аудиту. Аудит має закінчуватися планом поліпшення якості освіти у школах. Не забули в уряді й про соціальний захист української малечі. На забезпечення багатодітних та малозабезпечених сімей цього року уряд виділив майже 2,5 мільярди гривень. Кожна багатодітна сім'я отримає на 3-ту, 4-ту, 5-ту і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. З урахуванням розміру прожиткового мінімуму середньомісячний розмір виплати складатиме з 1 квітня 2019 року 1626 гривень на місяць на одну дитину. З 1 липня 2019 року 1699 гривень на дитину. З 1 грудня 2019 року 1779 гривень на одну дитину на місяць. А от на розвиток дорожніх розв'язок у столиці в Кабміні планують витратити 200 мільйонів гривень. План розвитку представив міський голова. Віталій Кличко зазначив, що виділені кошти підуть на продовження будівництва Подольсько-Воскресенського мосту та зведення станції метро в районі Виноградар. Лариса Зубенко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». В опозиційній платформі «За життя» сьогодні обговорили проблеми виборчих перегонів. У Києві відбувся всеукраїнський форум активу партії. Насамперед йшлося про фальсифікації та можливу скупку голосів, яку протидію готує опозиція. Про це в наступному матеріалі. Лідери політсили, нардепи та делегати з регіонів. Нараду опозиційної платформи «За життя» почали з обговорення виборчої кампанії.
Я очень доволен тем, как мы до сегодняшнего дня прошли процесс формирования областных штабов перед президентской кампанией. Практически везде он уже завершен. З початком передвиборчої кампанії вже традиційно стартувала інша кампанія – корупційна. В поліцилі переконують, випадки підкупу голосів з боку опонентів почастішали. У нас визов зі сторони наших бувших соратників по опозиційному блоку, тому що в городах промислових, де їх активне присутствие промислових активів і колективу, ми відчуваємо противодействие, которое свидетельствует о том, что они готовятся фальсифицировать выборы в пользу своего кандидата. Были случаи открытой скупки, и вот коллеги из Чернигова не дадут, показывали мне прямо, как это происходит. Сейчас это притихло, потому что слишком большой поднялся международный резонанс, в том числе благодаря нашим усилиям. За словами нардепів, найчастіше подібну схему використовують в регіонах. На Одещині, приміром, можливі навіть масові вкиди бюлетенів. Тотальну систему підкупу, яку розгортає діюча влада взагалі, більшість порушень, і 99,9% – це порушення, які роблять представники штабу діючого президента. Це, повторюсь, в першу чергу тотальна скупка голосів за рахунок, в першу чергу, бюджетних коштів, які влада вкрала у виборців, а тепер намагається саме за ці гроші купити їхні голоси, можливі вкидання бюлетенів. Обговорили на засіданні рейтинги кандидатів в президенти, зокрема, лідерство Володимира Зеленського. За словами очільників опозиційної платформи «За життя», у кандидата немає досвіду, а поліцила існує поки тільки на папері. З фактором віртуальності, як кандидата в президенти, так і партії, яку возглавляє цей кандидат. Ми ведь всі хорошо розуміємо, що нет такої партії, її просто не существует. Це людина, який далек від того, що називається політикою. Этот человек не обладает ни жизненным, ни профессиональным опытом для этого. До того ж, іншим кандидатам навряд чи вдасться досягти миру на Донбасі, адже вирішити проблему можна лише шляхом переговорів. У нас є конкретний механізм, як досягти миру. Розуміємо, що треба досягти миру. І це те, що відрізняє нас від інших політичних сил. Ви знаєте реакцію Донецька і Луганська, лідерів непризнаних республік, которые откликнулись на то, что они готовы вести прямые переговоры, о которых постоянно говорит Юрий Анатольевич. Они готовы садиться за стол переговоров. Здесь есть не просто теория, здесь есть практика, которая в результате наработки того, что уже было за последние годы, то, что может сложить основу для разговора с этими людьми, чтобы они согласились вернуться в Украину. Украина вернулась на Донбасс. Ще одним болючим питанням для українців залишаються тарифи. В поліцилі вже розробили механізм зменшення ціни на газ. Якщо ж цього не зробити, країну чекає криза. Ще глобальніша. Якщо ми не зуміємо встановити мир, якщо ми не зуміємо знизити тарифи, які вбивають людей, а знижають їх дуже просто, прекращають воровати, то тоді наша країна, к сожалению, буде йти в пропасть. Сьогодні ми обсудили питання, як ми це будемо робити. У нас, я думаю, есть очень большой потенциал, потому что у людей в голове все больше складывается картина, что все эти остальные группы, они просто в той или иной мере являются клоном. А на другом фланге есть только мы. Чергове засідання поліцили планують провести через тиждень. Головною темою обговорень знову стануть вибори, однак вже парламентські. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Про політичний тиск напередодні президентських перегонів заявляють в Одеському штабі опозиційної платформи «За життя». Сьогодні правоохоронці прийшли з обшуками до депутата місцевої облради Віктора Баранського. Усі подробиці в наступному матеріалі. Бізнес-центр у Одесі. Слідчі генпрокуратури в супроводі працівників СБУ прийшли обшукати офіси трьох підприємств. Керівником одного з них, яке опікується морськими перевезеннями, є Віктор Баранський, депутат облради, представник опозиційної платформи «За життя». Усе, що відбувається, він називає свавіллям. Мовляв, правоохоронці показали ухвалу слідчого судді Печерського райсуду Києва, але в тексті немає конкретики.
Яке це кримінальне провадження, яка підстава для обшуків? І нарешті, чому саме прийшли до Баранського? Це перший раз, коли я бачу таку ухвалу, коли взагалі ні слова не сказано о фабулі діла. В чому, собственно, суть даного уголовного производства? Ми однозначно будемо подавати в Вищу раду правосуддя на даного слідчого суддю, який виніс таку протиправну ухвалу. Єдине, що відомо, йдеться про кримінальне провадження, відкрите ще влітку 2014-го. Сам опозиціонер каже, уперше чує, що може бути фігурантом такої справи. Слідчі ГПУ подробиць журналістам не розголошують. На теперішній час тут проводиться слідча дія, проведення обшуку. Я вам зачитав ухвалу слідчого судді. Ви запитали, я вам відповім. Я прошу вас покинути дане приміщення. Віктор Баранський переконаний, це політичне переслідування. Мовляв, влада дала команду правоохоронцям натиснути на опозиціонера та його команду, яка в Одесі контролює перебіг передвиборчої кампанії. Такі дії діючої влади в передвір'ї президентських виборів за 2 тижні до виборів напряму зв'язані з моєю активною позицією. І те, що ми робимо все від нас залежить для того, щоб захистити волеизъявления одесситов, не дать фальсифицировать действующей власти результат. Нагадаю, за результатами соцопитування компанії «Сітаргет», яка оприлюднила дані цього тижня, на Одещині Юрій Бойко лідирує з показником підтримки 26%. Костянтин Редін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Справи про фінансові оборудки фіскалів часів Януковича-Клименка передали в суд. Колишніх чиновників звинувачують у розкраданні 100 мільярдів гривень. Слідство тривало понад 9 місяців. Нагадаю, у 2017-му в 15 областях провели одночасні обшуки та затримали податківців. Конвої з ними прибули в Київ на вертольотах. Зараз у столиці фігурують понад 50 підозрюваних. Ми маємо на сьогоднішній день 1209 томів доказів діяльності злочинної організації, яка систематично розкрадала Україну в часи Януковича. За плечима у команди військової прокуратури 4 тисячі судових засідань. Судом винесено близько 2 тисяч рішень. Судді так, наша спільна команда МВС і ГПУ змогла вже на цьому етапі заарештувати майна злочинців на 700 мільйонів гривень. Це заарештоване майно сьогодні вже приносить дохід державі. Професійна, компетентна робота прокурорів і оперативників Національної поліції – це приклад того, як треба розслідувати такі важкі справи. Стислий термін із таким результатом. Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Від початку доби бойовики двічі відкривали вогонь по позиціях армійців. Удень вели вогонь із протитанкових гранатометів та кулеметів поблизу Авдіївки. А в околицях Мар'їнки зафіксували постріли ворожого снайпера. Провокації супротивника вдалося зупинити відповіддю з піхотної зброї. Втрати бойовиків уточнюють. Гроші для України у Сполучених Штатах представили проект нового військового бюджету країни. Яку суму допомоги готові надати Києву та на що саме? Дмитро Онопченко вивчав документ. Бюджет Пентагона на 20-й рік – тема, яка найближчим часом буде головною і для адміністрації Трампа, і для конгресменів, і для ЗМІ. Адже політики мають визначитися, скільки саме дадуть армії, і яку допомогу отримують союзники. І зараз перші цифри з'явилися. Фінансування військових пропонують збільшити на 5%, але, зважаючи на масштаб цифр, це і дійсно велика сума, адже у 2020-му бюджет Пентагону має скласти 750 мільярдів доларів. Окремий рядок в цьому бюджеті – фінансова допомога союзникам і партнерам. Для України планують виділити 250 мільйонів на посилення безпеки і оборони. Причому вказано і конкретні цілі – підтримка Збройних сил та Національних сил безпеки, а також заміна озброєння та товарів оборонного призначення, які вже були надані Україні Сполученими Штатами. Тобто, і це важливо, створюється фінансова база не тільки для проведення навчань чи консультативної допомоги, а й для масштабних поставок нових озброєнь. Яких саме поки не вирішили і, чесно кажучи, навіть не обговорювали, у Пентагоні мені неофіційно пояснили механізм. Спочатку українські військові складають запит, тобто перелічують все, що їм потрібно, і потім цей перелік крок за кроком, пункт за пунктом спільно обговорюють представники вітчизняного Міноборони, Пентагону та американського посольства у Києві. Роблять компромісний перелік, і якщо він включатиме летальну зброю, то на остаточне затвердження його відправлять до Білого Дому.
Українське посольство у Вашингтоні наголошує на ще одній деталі. За його даними, фінансування збільшують. Там кажуть, порівняно із бюджетним запитом на поточний рік, безпекова допомога має зрости на 50 мільйонів доларів. І в умовах, коли Дональд Трамп намагається урізати бюджетні трати, це і багато, і показово. Зауважу, це поки проєкт. Його ще мають розглядати в Конгресі, ще будуть зміни і доповнення, але тенденції зрозумілі вже зараз, і для України вони позитивні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїльська поліція та Служба безпеки України провели операцію та знешкодили цілу мережу торгівлі наркотиками. Арешти відбулися в Ізраїлі та в Україні. Для цього правоохоронці задіяли найсучасніші технології. Докладніше розкаже Антон Гордліп. Слідство, точніше його прихована фаза, велося кілька місяців. Ізраїльська поліція разом із оперативниками СБУ виявляла канали постачання та розповсюдження наркотиків. Мережа була велика, діяла на території декількох держав, очолювали угруповання ізраїлітяни. Зловмисники розповсюджували наркотики за допомогою мобільного додатку «Телеграс» на основі «Телеграму». Вони сподівалися, по-перше, залишитися анонімними, а по-друге, розширити свою мережу збуту. Саме тому до розслідування цієї справи залучили спецпідрозділ поліції із кібербезпеки. Оперативники кажуть, це була справжня хай-тек-компанія. Прекрасно оснащена технічно, використовувала найсучасніші технології, і навіть керівництво було, як у великій корпорації, із бухгалтерією і відділом кадрів. Керував цією корпорацією ізраїлітянин. У него были свои заместители, был заместитель по деньгам, по денежным вопросам, был заместитель по вопросам кадров, был заместитель по вопросам технологии. Они думали, что эта аппликация может дать им определенный уровень анонимности. Бізнес був розрахований на споживачів-ізраїлітян, які знаходилися за кордоном або в самому Ізраїлі. Причому для розрахунків використовували навіть криптовалюту. Обіг став гігантський. Десятки мільйонів доларів. Були арештовані як руководителі цієї преступної групіровки, були арештовані члени цієї преступної групіровки, були допрошені ті люди, які займалися покупкою, розпространенням наркотиків посредством цієї аплікації «Телеграс». Під вартою вже знаходиться 41 людина. Це мешканці центру та півночі країни. Суд продовжив їм арешт і найближчим часом висунуть звинувачення. Представники ізраїльської поліції відзначають, що масштаби допомоги з боку українських колег у цій справі важко переоцінити. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Якщо влада не буде мотивувати освічену молодь жити та працювати в Україні, незалежність держави стане умовною. Про це заявила Юлія Тимошенко на зустрічі з Федерацією профспілок. Лідерка Батьківщини зазначила, удосконалювати потрібно державну систему загалом. Порадила розпочати з освіти для наймолодших та спиратися на досвід розвинених країн. 42 профспілкові організації підтримали соціальну доктрину Тимошенко. Новий курс України про те, щоб Україна в світі глобальному стала конкурентом в боротьбі за людей. Мільйон українців в рік встає, забирає дітей, батьків, домашніх тваринок і їдуть жити в інші держави. Німеччина, Велика Британія, Франція. 18 разів більше всі доходи людей і вся інфраструктура для життя людини просто побудована ідеально. Лікуватися – медична страховка. Освіта – безкоштовна. Запровадити мораторій на монетизацію субсидії пропонує нардеп Сергій Каплін. Він уже зареєстрував відповідну постанову у Верховній Раді. На його думку, переведення субсидій у гроші несе низку загроз. Зокрема, це може призвести до неплатежів, відключення опалення та навіть до затримки у виплаті пенсій. Тому Каплін вважає, що уряд має провести аудит ризиків та наслідків, а до того часу знизити ціну на газ для населення. Замість того, щоб сьогодні через систему монетизації субсидій підкуповувати українського виборця, замість того, щоб пхати його доріжкою економії, коли будуть мерзнути наші з вами пенсіонери, наші з вами батьки у хатах, прикручувати на вимогу Міжнародного валютного фонду вентилі в себе у газових котлах і замерзати, потрібно зменшити
ціну на газ. У нас газу вистачає, щоб ще не тільки по 2,20 дати людям, а не по 8,50. У нас газу вистачає, щоб дати хімії, аграрно-промисловому комплексу, щоб дати нашій металургії. Із поля бою у майстри. Учасник АТО з Києва виготовляє ляльок, подібних до справжніх малюків, і вважає себе єдиним в Україні чоловіком, який опанував це мистецтво. Як реабілітація допомогла ветерану знайти свою справу, знає Ірина Іванова. Маленька Віка – колиша немовля. Не братика і не сестричку, а дуже подібну на справжнє дитя ляльку. Це іграшка – витвір київського майстра Сергія Бондаря. Виготовлення ляльок, яких ще називають реборнами, стало його захопленням після повернення з Донбасу, де він брав участь у бойових діях. Ну так, в більшості це стало частково реабілітацією, яка допомагає і допомагала, і допомагає заспокоїтися, відволіктися від зовнішнього світу, того, що відбувається навколо, відбувається і в нас в державі, і, зокрема, в всьому світі. Колись Сергій працював чоботарем, та це було давно, ще до АТО. Чоловік пішов на схід під час першої хвилі мобілізації. У Луганській області підірвався в танку. Далі самі лікарні та реабілітаційні центри, де він намагався впоратися з посттравматичним синдромом і тремтінням рук. Тепер у 35-річного Сергія зовсім інша реальність. На нього кажу: «Папа Карл, що ти там зробив, показуй». Захоплення Сергія стало сімейним бізнесом. Дружина Оксана взялася вбирати ляльок, вигадує їм зачіски та аксесуари. Це додає реалістичності іграшковим малюкам. На вулиці їх сприймають за справжніх дітей. Одна жіночка підійшла, каже: «Ну я дивлюсь, наче нормальна людина, гарно вдіта, все. Ну щось дитина в неї легко вдіта, якась трошки мама неуважна». Я вже признаюся, що кажу: «Це лялічка, це лялька, реборн». Всі в шокі, очі великі роблять. Подружжя оцінює свою роботу в $1000 за ляльку. Такі забавки вже мають у США, Німеччині, Польщі, Таїланді та Сінгапурі. Сергій мріє розширити власну справу, щоб допомагати волонтерам, які підтримують українських бійців. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Обережно Боїнги, яким моделям літаків відомого виробника заборонили підніматися в небо. Про це після реклами дочекайтеся.
На Рівненщині в Островському училищі під час занять розбризкали невідому речовину. Кілька студентів потрапили до лікарні. Як почуваються діти та що в навчальному закладі кажуть про цей випадок, розкаже Сніжана Судорук. Матеріальний тиск 115 на 80 для твого віку – це є норма. Другокурсниця Марія в медпункті перевіряє тиск. Сьогодні їй вже краще. А ще вчора майбутній кухар-кондитер ледь не знепритомніла. Мені стало погано, мене голова закружилася, я пішла до медсестри, до Мар'яни Святославної, і вона мені поміряла температуру. У мене була температура 37, дали мені таблетку, і тоді мене швидка забрала. Разом з Марією до лікарні забрали ще 7 учнів училища. Вони скаржилися на пирхоту в горлі, кашель та подразнення очей. За добу їх виписали. Стан їх був неважкий. Вони в нас йшли як легке отруєння інгаляційними парами. Це не є паралітичного дії, це не є довготривале отруєння. Це легке отруєння, яке легко проходить. Невідому речовину хтось розпилив у вестибюлі навчального корпусу. Як зайшли в самий корпус, ми відчули дуже поклов в горлі, і потім ми сильно почали кашляти. І потім ми зрозуміли, що це щось в повітрі, тому що кашляли вже всі. Інцидент стався після 5-го уроку. На той момент у цьому корпусі перебувало близько 100 учнів та викладачів. Перше, що приходить на думку, це евакуювати дітей, що ми зробили. Практично там більше 5 хвилин у нас не зайняло. Всі вікна, які в нас відкриваються, все провітрили. Ну, звичайно, були визвані і певні служби. Поліція та рятувальники обстежили територію закладу і дозволили відновити навчання. Більшості учнів пощастило, що на момент інциденту вони були на обіді. У нас у цей період була велика перерва. Ну, як ми її називаємо, обідня перерва. В основному маса дітей була в гуртожитку, вони обідали. Тут взагалі було пусто, не було дітей. Хто розпилив газ і який саме, поки що невідомо. Це намагається встановити дирекція закладу, з учнями проводять профілактичні бесіди. Ті студенти, які надихалися найбільше, зараз на лікарняних. Їм сказали, що сьогодні відлежатися, так як вони все одно були у лікарні, не вдома, не комфортна обстановка. Вони поїхали додому до батьків, щоб батьки за ними спостерігали. Тим часом газову атаку в Острозькому училищі поліція кваліфікувала як хуліганство. За такі розваги жартівника, якщо знайдуть, можуть оштрафувати. Якщо ж він неповнолітній, платити доведеться його батькам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. У Львові двоє дітей потрапили в реанімацію з ускладненнями після кору. Зараз вони у тяжкому стані. І це при тому, що майже місяць в області триває масова вакцинація. Чому люди неохоче роблять щеплення, дізнавалася Христина Гашенко. У коридорі відділення інтенсивної терапії рідні хворого на кір хлопчика чекають лікаря. Мама та дідусь, ледь стримуючи сльози, жінка розповідає небагато. Каже, спочатку захворіла вона, потім занедужили двоє синів. Була дівчина з села, заходить переді мною. Я заходжу в лікарню, ходила в аптеку, заходить вона переді мною. Вона обертається, бачу, в неї висипка, в неї кір. З того часу до 2 тижні в мене кір. Через 2 тижні після того, як в мене почався кір, діти захворіли. Старшому хлопчикові Наталі 4 роки. Зараз він в іншій львівській лікарні. Стан стабільний. Молодшому немає й 3. Дитина в реанімації вже 2-ту добу. Обидва не вакциновані. То дитина все вже бавилася, все. Стало зле, і все, ніхто не той, то не дай Господи нікому. В обласній інфекційній разом із сином Наталі в реанімації 4-річна дівчинка. В обох тяжкі наслідки кору – запалення мозку. Коли їх привезли в лікарню, кажуть медики, у дітей були судоми з омлінням. Особливо відмічається важкий стан у дитини хлопчика, якому 3 роки. В нього відсутнє самостійне дихання, неефективне порушення життєвих функцій. Є також наявний коровий гепатит, тобто ускладнення найгрізніші, які тільки можуть бути при кору. З різними ускладненнями після кору до лікарні за 2 місяці потрапили вже 6 дітей. Вакциновані не всі, хоча нині в області масово щеплюють дітей від цього інфекційного захворювання. Протягом місяця медики мали використати 50 тисяч доз, та поки що укол зробили 20 тисяч людей. Інші мають свої причини не щеплюватись. В це число увійшли люди, які за цей період перехворіли на кір.
В це число увійшли люди, які ніколи ні від чого не вакцинуються, і в це число увійшли люди, які, в принципі, не реагують на звернення ні на медиків, ні на вчителів, вони і не погоджуються, і в той же час письмово вони не відмовляються. Львівщина серед лідерів за рівнем захворюваності на кір. Від початку року в області занедужило 4 тисячі людей, більшість із них – діти. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Державна авіаційна служба України тимчасово заборонила польоти боїнгів моделі 737 МАКС до з'ясування причин авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Раніше такі рішення ухвалила низка країн, серед них усі держави ЄС. Тим часом американська авіакорпорація швидко рятує репутацію та обіцяє оновити програмне забезпечення для проблемної моделі. Докладніше розкаже Тетяна Логунова. Безпечне небо Європейський Союз тимчасово закрив свій повітряний простір для літаків «Боїнг». Під заборону потрапили дві модифікації моделі 737 МАКС. Відповідну директиву напередодні ввечері оприлюднило Європейське агентство авіаційної безпеки, і рішення відразу ж набуло чинності. Експлуатувати літаки моделі 737 МАКС тимчасово заборонено всім європейським компаніям, а також авіаперевізникам із третіх країн, які літають до Євросоюзу або в його межах. Скільки діятиме заборона, в директиві не вказано. Європейське агентство авіаційної безпеки чекатиме результатів розслідування причин авіакатастроф у Ефіопії та Індонезії. Крім країн Євросоюзу, експлуатацію цієї моделі заборонили ще в низці країн – Норвегії, Китаї, Ефіопії, Австралії, Сингапурі, Індонезії, Південній Кореї, Малайзії, Індії, Бразилії, Новій Зеландії та Туреччині. Кілька літаків після оголошення заборони буквально розвернули в повітрі. На моніторі ми побачили, що літак летить в іншому напрямку. Нас повідомили, що ми повертаємося назад із технічних причин, але заспокоїли, з машиною все гаразд. Уже потім ми дізналися, що цієї моделі літака заборонили польоти. А от у США та Канаді боїнги моделі 737 МАКС літатимуть і далі. Влада цих країн поки що не бачить підстав для заборони польотів. Думки пасажирів із цього приводу розділилися. Так, в Ефіопії сталася трагедія, я щиро співчуваю родичам загиблих. Але на мої плани, на мої подорожі це не вплинуло. У мене немає сумнівів чи до відчуття тривоги. Мені трохи неспокійно. Зазвичай я не звертаю уваги, на борту якої моделі літака подорожую. Але тепер, коли за такий короткий період часу сталися аж дві авіакатастрофи, не знаю. Це треба ретельно розслідувати. У парку українських авіакомпаній літаків цієї моделі поки що немає. Але раніше кілька вітчизняних перевізників повідомили, що замовили машини типу 737 МАКС. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Без згоди і без розуміння, що буде далі. Британський парламент уже вдруге провалив голосування щодо угоди про вихід із ЄС. А Лондон має покинути Європу вже за 16 днів. Чим скінчиться епопея, знає Світлана Чернецька. Схвальними вигуками зустріли результат голосування під стінами парламенту. І противники, і прихильники Брекзиту однаково радісні. Адже умови розлучення Лондона і Брюсселя не подобалися ні тим, ні іншим. Я дуже задоволений, а оце жахлива угода. Такі укладають тільки, коли Україну захоплюють або завойовують. А лише нас ніхто не захопив. На референдумі ми ухвалили рішення стати знову вільною країною, тож немає змісту підписувати таку угоду. Я дуже задоволений цим результатом, адже він означає, що ми на крок ближче до скасування Брекзиту або до другого референдуму. Утім, у самому парламенті та уряді атмосфера цілком протилежна. Депутати свідомо не підтримали угоди з Брекзиту, бо вважали її далекою від досконалої. Але що буде далі, не знає ніхто. Очевидно, що вихід із ЄС без угоди погано позначиться на нашій економіці. Це вплине на робочі місця, державне фінансування, національну безпеку і цілісність Великої Британії. За британським законом Лондон повинен покинути ЄС 29 березня об 11 вечора. Наразі це означає вихід без жодних домовленостей про майбутні стосунки. Усі чинні угоди припинять діяти, а нових просто не буде. Тож торгівля, подорожі, бізнес-взаємини можуть обернутися хаосом для обох сторін. Щоб уникнути цього, менше ніж за годину депутати голосуватимуть за інший закон. Він заблокує Брекзит.
Брекзит без угоди. На це щиро чекають у Європі. Брекзит без угоди потягне на дно всю Європу. І я бачу шанс, що більшість британських депутатів проголосують проти нього. А це означатиме, що ми отримаємо шанс крок за кроком досягнути хоч якоїсь якості. Це надзвичайно важливо для загального стану економіки. Найімовірніше, депутати відмовляться від Брекзиту без угоди. Тож Лондону не залишиться нічого іншого, як просити про відтермінування. І єдине питання – наскільки затягнеться вихід із ЄС? Я проти відтермінування, якщо воно не базується на чіткому визначенні британського парламенту, чого саме він хоче. Там якнайшвидше мають знайти компроміс, спільне бачення між різними партіями. У який спосіб вони хочуть вирішити таку екзистенційну проблему, як Брекзит? Чим довше затягуватимуть вихід із ЄС, тим більша ймовірність, що прем'єру доведеться піти у відставку і оголосити дострокові вибори. Альтернативний варіант – провести другий референдум і запитати людей, як діяти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Елітний поліцейський в Індії з'явився чотирилапий коп. Колись безпритульний собака, тепер бере участь у спецопераціях на рівні з людьми. Що входить у його обов'язки? Про це в сюжеті Оксани Гашової. Зброя, наркотики та вибухівка. Поліцейський пес на ім'я Аша з легкістю впорається з пошуком будь-чого із цього списку. Адже він перший серед собак елітної команди поліцейського відділку. Аша – звичайна дворняга. До відділку потрапила півтора року тому. Ледве живого песика з кривавими забоями підібрав на вулиці місцевий поліцейський. Дітлахи ледь не до смерті зажбурляли собаку камінням. Після лікування чоловік хотів залишити Ашу в себе вдома. Проте потім подумав, що пес міг би спробувати свої сили як напарник поліцейського. Зазвичай поліцейські працюють з лабрадорами або німецькими вівчарками. Проте мені більше до вподоби дворові собаки. Ми з сім'єю вважаємо, що вони можуть поратися із роботою не гірше. Щоб стати поліцейським собакою, Аша мала пройти спеціальні тренування. Місяцями її навчали виконувати різні команди, як от до мене, сидіти, лежати, поруч та інші. І з цим Аша впоралась на відмінно. Далі вирішили перевірити гостроту її нюху, вчили розпізнавати наркотики та вибухівку. Виявилось, у дворняги до цього хист, не гірше, ніж у представників знаних порід. Аша закінчила тренування з відзнакою. Тепер це повністю навчений поліцейський пес, як і інші чотирилапі. Вона регулярно бере участь у справжніх поліцейських операціях. На свій перший виклик Аша вирушила 3 місяці тому, а згодом стала найкращим чотирилапим напарником відділку. Аша – управний шукач. Це повністю витренуваний поліцейський пес. Тепер вона може виконувати будь-яку роботу. Сьогодні Аша – талісман відділку. Ім'я песика з хінді перекладається як «надія». Тож поліцейські стверджують, Аша для них – живий доказ того, що ніколи не можна втрачати надії. Оксана Гашева, телеканал «Інтер». За що зірка шалених домогосподарок може сісти за ґрати на 20 років? Та хто підклав свиню варшавським автомобілістам? Про це та іншим в нашому огляді. Гучний освітній скандал у США. Прокуратура викрила корупційну схему вступу до найпрестижніших вишів, зокрема Стенфордського та Єльського університетів. За звинуваченням у хабарництві заарештовані близько 50 осіб. Серед них популярні акторки Лорі Лафлін і Фелісіті Гафман, а також власники та топ-менеджери великих корпорацій. За американськими законами їм загрожує до 20 років ув'язнення. У схемі фігурувала компанія з підготовки абітурієнтів до вступу. Батьки переказували на її рахунок від 100 тисяч до 6,5 мільйонів доларів, а іспити замість їхніх дітей складали викладачі. Розсипані яблука та мертві свині посеред дороги. Такий протест у Варшаві влаштували польські фермери. Аграрії невдоволені низькими закупівельними цінами на свою продукцію. Акція не була узгоджена зі столичною владою, тож мітингарів доволі швидко змусили розійтися. А от наслідки їхніх протестів ускладнювали рух транспорту ще кілька годин. 500 кілограмів марихуани в автомобілі. Рекордну партію наркотиків вилучили австралійські поліцейські. Упіймали дилера випадково. Його мінівен зупинили для звичайної перевірки на трасі. Коли ж побачили, що той везе, очам не повірили. Це найбільша партія канабісу, будь-коли виявлена на території штату Квінсленд. Її вартість на чорному ринку перевищує 700 тисяч американських доларів.
Чилі просить ЮНЕСКО внести у список природної спадщини свій унікальний заповідник Мадре де Діос. Це архіпелаг на крайньому півдні континенту, що налічує 54 незаселених острови. Практично постійні дощі, ураганні вітри та льодовики зробили тамтешні краєвиди неповторними. А саме місце – раєм для геологів з усього світу. Нині на Мадре де Діос саме закінчується чергова міжнародна експедиція. Участь у ній беруть і українські вчені. Автомобіль із вторсировини. Камерунський геній самоук склав собі цілком пристойного позашляховика з вживаних деталей. Двомісний джип, оснащений усіма необхідними аксесуарами і заходовими якостями, не поступається звичайним автівкам. Тепер розробник виношує плани сконструювати нову модель, уже на електродвигуні, і сподівається, що влада країни надасть підтримку його винаходам та розробкам інших інженерів-аматорів. В Ірландії визначили найвправнішого і найсміливішого віндсерфера. Десятиметровим хвилям і ураганному вітру кинули виклик найтитулованіші спортсмени світу. А переміг австралієць Джагер Стоун. Екстремал зізнався, це був найсильніший шторм, який йому доводилося долати. Каже, було страшно, але він не уявляє свого життя без віндсерфінгу і пригод. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.